тренінги, лекції та майстер-класи. Такі розваги організував Департамент молодіжної політики та спорту разом з благодійною організацією «Карітас». Психологиня проєкту зазначає, в складний час важливо давати собі можливість відпочити та наповнитись, особливо мамам. Цей захід особливо зараз дуже потрібен для матусь, тому що вони багато піклуються про діток, віддають багато свого часу, зусиль. Та? І дуже важливо, щоб і вони теж подбали про себе, про свій ресурс, наповнились, надихнулись. Та? І таким заходом ще хочеться, знаєте, так вшанувати матусь і їхню таку повсякденну таку працю материнську. Психологиня Ірина провела тренінг «Мама в ресурсі», де наші мами можуть навчитися способів турботи про себе, отримати психоемоційне розвантаження і взагалі гарно провести час у спілкуванні. Вибрати можна закритими очима, прямо вибрати собі, вибираємо. Автопортрет «Я жінка». Терапія, що дозволяє розслабитись та відкрити в собі нове. Художниця зазначає, кожна жінка малює себе, і на цьому майстер-класі можна відкрити нові можливості. Ну і моє завдання їх, напевно, дати віру в себе, віру в те, що вони можуть все, і навіть те, що вони колись ніколи ще не пробували малювати, тому що кожен з нас в душі художник, і кожна жінка малює себе, свій портрет кожного ранку перед дзеркалом. Людина, малюючи на папері, десь трошечки викладає якусь свою емоцію, навіть використовуючи різні фарби, кожна фарба несе якесь навантаження, кожна фарба, кожен колір має якийсь певно емоційний настрій, і це також важливо. Тобто вилити свої переживання, свої думки через фарбу, через колір. Відвідала майстер-клас і пані Оксана. Каже, дуже любить творчі заходи і намагається завжди відвідувати такі події. Я люблю малювати, ліпити з глини, займатися взагалі творчістю, і ну, по можливості не пропускаю такі заходи, і вожу своїх внуків з собою, і вони пішли гратися, а я вирішила трошки намалювати свій автопортрет. Поки матусі відпочивають, діти бавляться. Для них організували простір для малювання та переглядів мультфільмів. Ліліана Іванічук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «Рай».